Напився, сів за кермо і втаранився в електроопору. В ніч на 15 серпня п'яний лучанин на спорожнілій вулиці таки знайшов свій стоп. І чимало неприємностей. На горе водія патрульні склали відразу 3 протоколи. Згодом його судитимуть. Авто розтрощене, електроопора удару теж не витримала, водій неушкоджений. Проте ледве тримається на ногах і спотикається. Каже, всьому вина маршрутка. Я тут. Ну що, гальма там чи ще що. Маршрутка їде з тої сторони, обгоняє. Маршрутка, я не маю куди діватися, тукаю. Ніякої маршрутки на місці аварії нема, зате приїхали патрульні. Дуже швидко з'ясували – ось цей поважний пан в зюзю п'яний. Не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на електроопору. Окрім цього, у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – позитивний. Позитивний – це ще м'яко кажучи. В прес-службі патрульної поліції зауважують – показник Драгера – майже 2 проміле. Водій перевищив допустиму норму чи не в 10 разів. І це диво, що ніхто не постраждав. Нічна пора врятувала людей від такого горе-водія. Патрульні ж склали на нього відразу 3 протоколи. Відповідатиме за п'яне кермування, спричинення ДТП і пошкодження електроопори. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.